Кула з ніг на голову життя Олексія родимка на спині. В онкоцентрі 10 років тому підтвердили меланому. Тут нам зробили таку розширену операцію. Це було в 2009 році. Та у серпні минулого року хвороба почала прогресувати. Виявили збільшені лімфовузли під лівою пахвою. У вересні їх видалили, а ліки, які прописали чоловіку, лише погіршили його стан. В кінці грудня в мене з'явилася нова пухлина в районі ключиці, яка дала високу температуру і побічні ефекти віднімання лівої руки. По допомогу сім'я звернулася до клініки в Ізраїлі. На жаль, діагноз став невтішним для подружжя. Меланома метастазуюча з множественними метастазами, з віддаленими метастазами, то, що називається меланома 4-ї стадії. Меланома Алексея БРАФ положительна. БРАФ – це некая мутація, яка дає нам можливості дополнительні для лічення. Допоможуть Олексію таргетні препарати. У більш ніж 80% людей з таким же ж діагнозом вони призводять до повної ремісії. Ліки діють безпосередньо на клітини меланоми, з'єднуються з ними, блокують та вбивають. Я тільки 3 тижні, як приймаю ці ліки. Вони, скажімо, поставили мене на ноги, забрали всі больові, негативні відчуття, але вважати зараз себе як здорову людину я ще не можу. Курс лікування 12 місяців. Щодня Олексій приймає по 4 таких таблетки. На місяць вони обходяться сім'ї у 17,5 тисяч доларів. Вже все, що було, там якісь зберігання, збереження вже віддали на перший етап лікування, там на 3 місяці нібито в нього є. Ну а далі там треба на рік. Сім'ї Іванових потрібно зібрати майже 209 тисяч доларів. Я звертаюся до друзів, до знайомих, до людей, просто небайдужих у Фейсбуці. Також зробили такий файлик, його відправляємо по Вайберу. На даний час ми зібрали 50 тисяч гривень, ну це є дуже мало, але хоча б хоч щось, знаєте, радує, тішить, що люди відгукуються на нашу біду. Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Західнет новини.